Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. За півгодини волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіця вирушить на схід. Вона передасть військовослужбовцям автомобіль Mitsubishi Pajero, в якому везе допомогу, а це 5 тисяч вареників, 3 маскувальні сітки, 18 ящиків солодощів, продукти харчування. Збирала допомогу тиждень. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіця їде в бункер АЗ, де ліплять вареники бійцям. Волонтерські рейди на схід здійснює з 2014 року. Біля бункеру АЗ Христину Фетіцу зустріли волонтери. У приміщенні кухні 15 волонтерів, серед них Юлія Човган. Маю сина, маю внуків і хочу, щоб вони мали свою державу. І тому допомагаю тим хлопцям, які нас захищають. Христині Фетіці передали 25 відер, це 5 тисяч вареників. Кожен тиждень по 3-4 дня в тиждень ми приходимо. Приходимо спочатку, якби ті, що мають вільний час, це пенсіонери, хто десь може пізніше працює чи вільніше раніше. А в мене це є якби така віддушинка, знаючи про те, що той вареник з'їсть зараз в окопі той, хто нас захищає. Приватний підприємець Михайло Бегман передав військовим 300 метрів поліетиленової плівки для бліндажів. Її вантажить в автомобіль працівник фірми Юрій Карий. Останнім часом дуже часто передаємо, бо тому що така ситуація на сході. Для бліндажів, для окопів. Волонтер Христина Фетіця зібрала кошти і придбала бійцям автомобіль Mitsubishi Pajero. Основний наш вантаж – це є автомобіль, який ми придбали для підрозділу Збройних сил України. І ми його веземо, а відповідно ми вже його загружаємо, догружаємо тим, що хлопцям найнеобхідніше. Щойно забрали вареники в бункер С, йогурти, сметанку, молочну продукцію, маскувальні сітки, які Степан Гутор разом зі своїми дівчатками щоразу передали з Львова, борщики, зубки, це волонтерська кухня. Христина Фетіця вантажить 18 ящиків солодощів. Богдан Боденчук, Юрій Багрій, новини. До лікарні швидкої допомоги медики доставили жінку, яку вчора о 18.05 збив автомобіль на вулиці Коновальця у Тернополі. У жінки травма нижньої кінцівки. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, травмовані 81 рік. Загалом, за добу в області лікарі швидкої 421 раз виїжджали на виклики і госпіталізували 114 людей. У Тернополі за добу було 162 виклики і до медзакладів доставили 51 людину, каже Олена Лясковець. Сьогодні о 8 ранку на Тернопільському ставі розпочнеться бліц-турнір із риболовлі мормишкою на льоду. Він проходитиме у 2 тури, кожен з яких триватиме близько 3 годин, розповів представник Тернопільської обласної федерації риболовного спорту Андрій Скоробагатов. Іде все на вагу. Це йде, діляться 4 квадрати. Ой, 3 квадрати, відповідно, в 3 квадратах, в залежності, скільки людей заявили, скільки команд. Ось. І по одній людині вони в квадраті, в цьому, в межах. Ось. Ну, відповідно, в одному квадраті буває зазвичай десь 12 чоловік. Серед цих 12 чоловік, хто саме краще відловиться, а це йде, відповідно, на кілограми вилов, ось, вираховуються бали. Це він, наприклад, в зоні там перший, другий, третій. І так потім плюсуються ці бали, хто з його команди в другому і в третьому квадраті зайняв місця. І потім вже визначається таке більш арифметичне. На цих змаганнях відбиратимуть 5 представників від Тернопільщини на Кубок України з ловлі риби на мормишку на льоду, який відбуватиметься на Тернопільській водоймі з 1 до 3 березня. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини.
У Бережанському районі у селах Баранівка, Нараїв, Вільховець з 10 до 16, у Борщівському районі у Скалі-Подільській з 9 до 17, у Усятинському районі у селах Оленівка, Суходіл, Сухостав з 9 до 17, у Збаразькому районі на хуторі Бабії з 9 до 13, у Шинківцях, Максимівці, Вишнівці, Дзвинячі з 9 до 17, у селах Гнедава, Кухаруки, Старий Вишнівець з 14 до 17. У Федьківцях з 10 до 16 години. У Зборівському районі у селах Беремівці, Вовчківці, Панасівка з 10 до 17 години. У Козівському районі в селах Плавуча і Вівся з 10 до 16. У Кременецькому – в Кременці і Старому Почаєві з 10 до 16. У Лановецькому районі – у Ланівцях з 9 до 17. У Монастириському районі у селах Доброводи і Горожанка з 11 до 16. У Підволочиському районі в селах Кошляки, Супранівка, Жеребки, Старий Скалат з 9 до 16. У Підгаєцькому районі у селі Боків з 9 до 17. У Теребовлянському районі в селах Заздрість, Золотники і в Теребовлі з 9 до 17 години. У Тернополі електропостачання не буде на вулиці Галицька 52, 54, Ломоносова 43, 60, Гвардії 1-2, з 9 до 13 години, на вулиці Козацька, будинки від 2 до 28, та на вулиці Гірняка, приватний сектор, з 9 до 14 години, на вулиці Мазепи, 3-5, з 9 до 17. У Тернопільському районі у селі Дарахів з 9 до 17, у селі Домаморич з 14 до 17 години, у Почапинцях і Ходачкові з 9.30 до 17, у Великих Гаях з 9 до 16 години, у Баворові до 24 години. У Чортківському районі – у селах Сосулівка, Шманківчики і в Чорткові з 9 до 17. У Шумському районі – у Бірках і Новоставі з 9 до 16 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 14 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 9 малюків, 4 хлопчики і 5 дівчаток, повідомила чергова медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 5 діток, 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова акушерка Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.